Доброго дня, шановні колеги, дорогі друзі-гітаристи. В цьому відео я би хотів з вами поділитися деякими тонкостями, деякими нюансами, які допоможуть, в крайньому разі мені, вони в свій час дуже допомогли в тому, щоб швиденько розігріти свої руки і розігратися, і щоб зразу бути в формі. Ну, це особливо взимку проблема, влітку не така велика, але я думаю, і влітку теж не завадить, щоб пальчики працювали за невеликим часом після того, як сів за інструмент. У мене є для цього декілька таких вправ, вони навіть не такі уж великоважливі, що ми робимо, але я сам дійшов до того буквально недавно, вже живучи в Будапешті років 10, наприклад. Що це таке? От що цікаво? У нас же мишечна структура, да, м'язи, всі ці суглоби, там, як вони там всередині руки, і кровообіг в руці. Перше, до чого я дійшов, живучи в Будапешті вже 10 років, що коли я вчився в училищі в Ужгороді, то зі мною були хлопці, яким дуже важко було розігрітися. А я буквально сів, з холоду зайшов з електрички, я ж жив в селі, з холоду зайшов з електрички, зайшов в холодний клас, бо там теж отоплення не було. Почав грати буквально пару хвилин, і пальці зразу шевелилися. Навіть багато хто дивився, як це так можеш? Я не знаю. А дійшов я до цього недавно, вже кажу, живучи в самому великому місті. І коли у мене самого почалось так, от, щось важко розігратися. Або навіть були колись в той час, що в деяких там переграв собі руку. І вони мені кажуть, ой, я не можу нести чехол, я переграв собі там пальці, там то-сьо. Я дивувався, що як це можна так переграти пальці. Багато займався чи що. І зараз, вже, ще раз повторююсь, 10 років живучи в Будапешті, дійшов, що так от чого, наприклад, в мене там недавно, щось в мене, кажу, палець перший щось не так працює, треба. І я зрозумів нюанси, в чому суть. Що я коли жив в селі, то в мене завжди була якась невеличка фізична робота. То дрова занести, то відро води, то щось там взяти, то мішок, то ще щось, то ще щось. І завжди оцей кровообіг, він у мене завжди був присутній. Мишечна структура, м'язи оці ж невеликі, я не кажу, що я там бодібілдингом займався, але невелика фізична робота, вона завжди присутствувала. І я дійшов до того, що щоб м'язи не атрофірувалися, да, що це саме перше і головне, що треба, щоб чимось хоча б невеличким займатися. І тоді вони завжди, кровообіг, він завжди в формі. І коли зараз я вже не живу, живу в великому місті, фізичної роботи як такової немає, одне, що я піднімаю, це, напевно, гітара та своїх дітей, і то вони вже великі, вже не дуже їх піднімаю. Почав займатися, знаєте, трошки такими невеличкими вправочками. Наприклад, сидячи в автобусі навіть, хоч де, дивлячись там телевізор, слухаючи відео, хоч що робиш, навіть під час викладацької роботи, береш собі трошечки. Раз, два, три, чотири, три, два, один, два, три, синхронно в обох руках. Наприклад, трошечки, так? Да? І вже пішло. Сидячи в тому ж автобусі або просто вдома, береш такий гумовий м'ячик, раз, два, три, пару раз пожмакав, і що відбувається? Рука, м'язи, працює, розслабляється. Працює, розслабляється. Це ж буквально та ж сама вправа, коли ми нажимаємо барре, коли ми нажимаємо якісь великі, тяжкі місця по фактурі. І ми беремо, зжав, м'язи працюють, відпустив, м'язи розслабилися. Потім так само в правій руці зжав, от особливо ці м'язи я відчув. Зжав і розслабив. Головне в цьому, знаєте, навіть не те, що це якась там містика там. Головне навіть тут не в м'язах, а в кровообігу. В пальцях зразу починає бігти кровообіг. І що у нас? Руки ж холодні, ми ж заходимо, да? Руки не розігнані, холодні. Вони зразу починають рухатися і шевелитися. От ці мінімальні такі фізичні вправи потрібні для того, щоб у нас руки
хоч трошечки кругобіг пішов і пішла, розігрівання пішло. Після цього, от подивимося, да, от, хореографи, балетмейстери, там, да, от балет, що вони роблять? Вони беруть і розтяжки роблять. Тобто вони не зразу там пішли і танцюємо. Великі там піруети, чи там не знаю, які у них ці от тяжкі речі. А у них завжди є якась розтяжка. І тому навіть вже я готуюсь, наприклад, займатися. Да? От готуюсь займатися, але поки що там снідаємо, щось там, щось куди йдемо. Я вже по ходу діла собі беру, просто беремо. І таким чином, це такий невеличкий масаж, можна добре їх помасажувати. І таким чином у нас що виходить? Що ми ще не почали займатися, але вже займаємось. Тобто вже мишечну структуру пальців, м'язів, кровообіг ми вже в собі тренуємо. Вже підготовлено. Це вже частина заняття. О, зразу вже відчуваю, що кровообіг пішов, і вже пальці не так дерев'яні, як то кажуть, коли вони замерзли, а вже вони рухаються. Розслаблені, зразу рухаються. І таким чином ми сідаємо за інструмент, і я вже, о, вже, як будто вже пограв хвилин 15-20. Розслабляємо руки, сіли за інструмент. І беремо дуже цікаві, але дуже прості, можливо, навіть смішну таку вправу. Як будто ви берете там кусок паперу і хочете його отак от. Знаєте, так? Да? Беремо права рука. В ліві можете просто тут зажати. Палець П на шосту струну. І граємо. Я люблю це робити 8 раз, а потім міняю на палець М. Головне тут діло не в тому, щоб ми от штовхали палець, а щоб прям відкидували. Як будто, ну, реально там у нас в руках, коли в руках там кусок паперу, да? І ми цього паперу хочемо отак, і воно полетіло. Оцей рух. Тим самим у нас та ж сама всередині руки, ми відчуваємо оці, я не знаю, як це правильно назвати, я так назвав, мишечна структура і всередині оці суглобчики, ми відчуваємо, що це починає рухатися. Так само пальцем А, можемо 8 разів, і я навіть роблю пальцем мізинчиком. У мене на мізинцю немає зараз нігтя, його практично не чути. Після цього відпустив, руку відпустив, відчуваю зразу, кровообіг пішов. І вже зовсім інша рука. Потім беремо і робимо це все разом. Всі пальці. Зажимаємо і... Але головне, ми не штовхаємо, а відкидуємо, як будто кусок паперу. Можна потренуватися. Я навіть учням колись там давав, там, з паперу робив такі маленькі м'ячки. Беру палець отак, п'ємо, п'ємо з кожним пальцем. І в нього це йде. Потім беремо і от... 8 разочків зробили. Відпустив руку. Все. Права рука вже готова працювати. І, ну, я це розказую довго, але на самому ділі це швидесенько. Ви сидите в автобусі, вже їдете, да? Або зранку встали, готуєтесь там, зараз я буду займатися. Руки помасажували. Хорошо, пальчики, одні, другі, треті, всі. Помасажував собі. Трошки, так, класно. Тут навіть можна собі от. Ну, це розігрівання. Навіть спортсмени, да, перед бігом, перед не знаю яким, вони теж розігруються. Чого ж ми тоді думаємо, що ми просто сядемо і зразу їдемо, як машина, 300 км в час Шумахера. І то, я думаю, ці машини всіх треба розігрівати. Навіть мотор машини. Да? От ми виїжджаємо з гаража, спочатку грім мотор трошечки. І я вже відчуваю, що рука у мене працює. Права рука. Пішла? Хорошо. Ліва рука. Для лівої руки у мене є спеціальна така тряпочка. Це така літня, я думаю, багато хто з вас користується, да?
Це коли літом. Я не люблю взагалі грати в коротких рукавах, але вдома інколи людина сидить. Я літом граю, тоді от сюди. Нажимаємо, щоб не потіти і інструмент потім не пачкати, як то кажуть. Хто не знає, да? Не знаю, можливо, ну, я думаю, знає багато. Хто не знає, це обичні носки. Відрізав кінець і вже маєте таку штучку. Натягаєте на руки і літку, потім гітару не пачкаєте. Я беру оцю штуковинку, зав'язую сюди. До першого лотку. Чого? Щоб гітара не гуділа, бо це така вправа, що гітара гудить від нього. І тут, між іншим, оця вправа, яка піде зараз, вона не тільки для того, щоб розігріти там праву руку, але ліву, але й для того, щоб координацією трошечки попрацювати. Тобто, як ми бачили, в правій руці це були такі от швидкі рухи, як і товчкові, да, рухи. Така сама ситуація буде і в лівій руці. Беремо, ну, наприклад, там з п'ятого ладу, да? Таке нібито технічне лігато, да? Висхідне технічне лігато. По 4 рази на кожній струні. І коли так само назад, по 4 рази, по 4 рази, з 6 на 1, з 1 на 6. І закінчили. Що відбувається, да, в мишечній структурі цим часом? Подивіться от самі собі. Оці м'язи зразу товчок. Зажав, відпустив, зажав, відпустив, зажав, відпустив. Після того, як ви зіграли, руку відпустите вниз, відчуєте зразу, що кровообіг пішов. І так само беремо пальцем другим. Координація, бачите, чого я кажу, що це вправа добрий для координації, бо береш, хоп, і не попав. Одночасно ви працюєте і над координацією. Можна повільніше. В кого як піде. Це вже тут цікавенько просто. Відпочиває. І так само пальцем третім, і потім так само пальцем четвертим. Можна повільніше, щоб дійсно ми нормально ці рухи відпрацювали. Для чого добре, що ця вправа, да? Крім того, що ми взяли, пограли, я руку відпускаю завжди. Руки відпускати чого? Для кровообігу. Відпустив. Аж відчуваю, що в руках починає теплота. І м'язи, від чого ж м'язи зажимаються, да? Або колись у кого там якісь ці професійні хвороби. Від того, що м'яз, неправильний кровообіг, він зажався завжди, а відпустки не було. Ти зажимаєш, відпускаєш. Нажати розслаблення. Принцип зажимання і принцип розслаблення виходить у нас. І в цих вправах всі м'язи почали працювати, пальці розігріті, вже руки теплі. І я думаю, що не тільки влітку, і взимку цього заняття хвилин 10-15 і руки вже готові до гри. Після цього, вправа, що ця вправа не тільки для цього добра, а як ви бачили, для координації. Але тут теж головне не то, що ми от палець взяли, приготували і нажали. А береш деяку відстань. Деяку відстань взяли. Не треба, звісно, аж так. Але от трошки, щоб нота чисто прозвучала. Мізинчиком так само, чуєте? І для цього добра ця вправа. І ще для чого добра ця вправа? Щоб ми тим самим тренуємо висхідне легато. Да? У нас нисхідне лягато, це коли у нас
нажата струна і ми стягуємо. Зараз ми стягуємо, тобто нажати ноту і стягну. Це нисхідне, або тут у нас нота нажата і от така от нисхідне лігато, або третє, або... А висхідне це коли ми... Коли вверх нажимаємо, а не просто нажимаємо, а ніби вдаряємо. Вдаряємо по струні. Тобто ця вправочка навіть для того добра, що ми відпрацьовуємо нею і висхідне легато, і координацію, точне попадання по струні в певному, в певній позиції. І в першу чергу, що я дуже полюбив це робити в свій час, для того, щоб дуже швиденько розігратися. І чому я спеціально наголосив на тому, що коли я виріс в селі, що я дійшов до цього, що, що буквально ці, чого мені достатньо було пару хвилин, того, бо фізичні вправи. Тобто не треба нехтувати нашим фізичним тілом. Хтось там в спортзали ходять просто, да, щоб форму свою зберегти. А нам, гітаристам, так само треба зберігати ці речі. От, і особливо бачив, в свій час я бачив, що якщо якісь проблеми у учнів, у студентів, це якраз проблема от тут, в цих мишечних проблемах. Вони жалувалися от на ці місця, або тут в пальцях, в когось там щось, якісь неполадки були. І це ще перший признак проблеми. А пізніше вони можуть довести до великих професійних заболювань, тому їх можна запобігти. Я думаю, все сказав. Надіюсь, це вам допомогло. Успіхів. Гарного всім дня. Всього найкращого.